то, що це в нас за ріпак такий гарненький? Ріпак гібрид Далтон. Угу. Бачу, розкущений добре. Добре розкущений, розвілкований. Має потужну кореневу, має потужне стебло. Ну і ще він не готовий до збирання, так як нижні стружки ще зубили. Але виглядає дуже презентабельно. Ну, якщо порівняти його з амбасадором, він виглядає набагато краще. Тобто, фон однаковий. Живлення однакове, захист. І тобто, якщо амбасадор, скільки там показував нам? 4-4,5. То тут буде... Ми думаємо, що тут буде. Щось 5. Буде краще, але, але зайдемо комбайну, бункер покаже. Не будемо забігати на корі. Ну хай там проголосують, що п'ятерку дасть. Дивіться, які стрючки. Ну тут може не самі великі, все тут. Так вони вже сухенькі. Ну верх сухий, низ ще має зелений.